Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так буде правильно. Ну і сьогодні у нас, а як завжди, дуже цікавий гість. Гість, яку, я думаю, ну це прізвище чув будь-хто, хто хоч раз в житті цікавився питанням зброї, законодавства щодо зброї, права застосування зброї і так далі, тому подібне. Ну просто тому, що ця людина цим, напевно, займається системно. Ну так, років 25, я думаю, що не менше. Я сподіваюся, він мене виправить. Або не виправить, якщо я правильно сказав. Тому що це Георгій Вичакін, голова асоціації, Української асоціації власників зброї. Добрий день, пане Георгію. 25 чи більше вже? 14. Блін, я хотів, коротше, я вам трошки 14, додав. 14, ні. Це, ну, все одно це достатньо, я би сказав. Дуже навіть достатньо. От, ну, і, власне, поговоримо сьогодні і про зброю, і причому про зброю в більш широкому контексті, і конкретно, з точки зору конкретно взятого індивіда. От пропоную саме з цього розпочати, тому що у нас же ж продовжується. Розкажіть, будь ласка, про всю цю епопею з прийняттями законами про зброю. У нас там, пам'ятаєте, колись було голосування в Дії в минулому році, де скільки відсотків людей проголосувало за право людей носити зброю? 59. Ну, тобто, дві? Переважно більшість. Дві третини. Окей, Дія – це абсолютно не є релевантна історія, тому що вона не у всіх стоїть і так далі. Але як соціологічне опитування, цілком, я б сказав, непогане опитування. Дві третини людей. Що у нас зі зброєю, пане Георгію, на даний момент? Просто нагадаю, що перед тим було опитано соціологічну групу рейтинг, яке показало такі ж самі результати. Зі зброєю у нас в цілому все нормально, зброю у людей є, дедалі з кожним днем її стає більше, трофейної, зареєстрованої, знайденої, зареєстрованої. А у нас погано з законодавством і з регулюванням обігу зброї серед цивільного населення. От з цим у нас проблеми. Причому проблеми дивовижні, які тривають, ну, от там, ми активно в законотворчому процесі з 2014 року, тобто ще за часів Петра Олексійовича, і зараз от за часів Володимира Олександровича ми так і не спромоглися, вже четверта спроба ухвалити закон. Тобто в першій редакції був ухвалений закон, який ми називаємо версією від Міністерства внутрішніх справ, яка взагалі не передбачає володіння зброєю самозахисту, тобто звичайними пістолетами. Ну, просто фактично вони намагаються надати статус закону своїй внутрішній відомчій інструкції. Так. І все, і от починаєш зараз розуміти, що це не випадковість. Абсолютно не випадковість. Протягом цих всіх років ми спостерігаємо, що це свідома політика влади, назвемо їх так, і Міністерства внутрішніх справ. Якщо раніше, за часів Петра Олексійовича, казали, та ну вас ніхто не підтримує, то після, взагалі, 24 лютого 22 року, взагалі ці розмови варто було припинити. Але ні, все продовжується. Тому нам треба розуміти, що це система, яка категорично проти, щоб вільні громадяни мали зброю, і ставлення їх до цих громадян, ну, м'яко кажучи, обурливе і огидне. А якщо брати безпосередньо, тобто, я маю на увазі, з точки зору, от там же цей закон, який існує, тобто нічого, він навіть не винесений на голосування, нічого. Так, він так, в першому читанні. Тобто, а, досі в першому читанні. Першому читанні. Я понял. І дикунство полягає в тім, що голосували за нього 23 лютого 2022 року. Було два законопроекти. Один наш, правильний законопроект, і був неправильний від Міністерства внутрішніх справ. Вони ухвалили цей законопроект, а вже в 9 годині ранку 24 числа дзвонили нашим депутатам, які подавали наш закон, і казали, давайте терміново вносити всі зміни, які були в вашому законі, щоб хоч якось врятувати. Потім була епопея з роздачею автоматів по всій країні. На грузовику. Та, а потім, коли смажений півень трошки відлетів від Києва і від деяких інших міст, вони вирішили, що вони вже знову можуть повернутися до своєї улюбленої гри не на часі. Не на часі. Так, і от тепер нам навіть невідомо, ці зміни, які ми запропонували і подали, буде комітет носити, не буде. Монастирський, до речі, покійний, обіцяв, що зміни відповідно до голосування у додатку «Дія» мають бути внесені депутатами, ніби вони про це домовлялися. Але як ми бачимо, що з приходом нового міністра політика взагалі змінилася. Ну це ж у нас поліцейський, що ж ви від нього хочете? Людина, кстати, яку я буду постійно нагадувати, це та сама людина, яка брала участь в ганебному спектаклі свого часу, який називається «Справа типа по вбивцям Шеремета» Андрія Антоненка, Юлії Кузьменко, Яни Дугарь. Саме пан Клименко. Тому те, що зараз каже пан Вичакін з приводу зброї,
Немає жодних сумнівів його позиції з цього приводу. Жодних сумнівів немає. А можу нагадати ще один цікавий момент. В 20-му році, чи 21-му, вже забув, пан Клименко, будучи начальником поліції, розігнав дозвільну систему МВС за кричущі порушення, за хабарі, за дозволи на зброю. Розігнав. Ну, що в Києві пістолет подарували. Ні. Травматичний пістолет за хабарі. Розігнав всіх, потім тихесенько на гальмах це все спустилося, всі ті самі залишились. І зараз же міністр Клименко розповідає про те, що реєстр має бути виключно в руках міністерства. І от зараз там величезні проблеми з цим реєстром. Mm-hmm. І от вони зараз от одягають нам на голову величезне досягнення, що вони запустили реєстр. Тобто, чуваки, ну, вибачте, розписуються в тому, що вони 30 років діяли без реєстру, і зараз свою домашню роботу, яку вони мали виконати багато років тому, подають як якесь величезне досягнення. Ну, а при чому тут ми? А де закон? Де закон в воюючій країні, в якій щодня на сотні стволів стає більше в чорному обігу? На сотні, а можливо навіть і тисячі. І ми кажемо виключно зараз з вами про легку стрілецьку зброю, тобто до, скажімо, кулеметів. А як саме, пане Георгію, давайте для чайників пояснимо, то може хтось не розуміє, як це відбувається. Чому ж так відбувається під час війни? У нас же ж, по ідеї, є сувора звітність. Кожен відповідає свою зброю. Якщо втратив свою зброю, те буде умовний термін для військовослужбовця. От ми бачимо, наші хлопці, наприклад, провели вдалу операцію, захопили ту чи іншу позицію. От ми бачимо, лежить окупант. Поруч з ним автомат. Є автомат. Так. Це означає, що він ще не потрапив на чорний ринок. А, от так. На чорний ринок. Якщо поруч з ним нема автомату, це означає, що він вже потрапив. Як? А хто його підібрав тоді? Ну, послухайте, а що? Свої. Ну, не залишати ж зброю на полі бою. Далі вже безпосередньо командир вирішує підрозділу, якщо він дізнається про цю зброю, як її використовувати. В принципі, він має право використовувати, якщо в них бракує підрозділу зброї, вони беруться. У нас трофейна може бути навіть танк. Але от коли мова йде про пістолети, про автомат, це трошки інше кіно. Ну, да. І ринок внутрішній перевантажений. Він найбільший в Європі за обсягом саме стрілецької зброї. Хочу окремо звернути увагу наших глядачів і слухачів на те, що гранати, вибухівка і усілякі оці вибухові речовини – це не зброя, прошу не плутати. Це взагалі окрема штука, яка проходить паралельно в теж, ну, просто захмарному обсязі. Ну, це да, це факт. Отже, грубо кажучи, я так розумію, що, наприклад, якщо там час від часу з'являється якась там інформація про те, що якась там зброя з України потрапляє кудись, то це мова йде саме про таку зброю. З України куди? В Європу? Ну, в Європу там, чи будь-куди там. Послухайте, насправді, безумовно, не складно, враховуючи надзвичайні здібності наших митників, провести все, що завгодно в Європу, але я не думаю, що там ця зброя потрібна. От нещодавно в Австрії затримали один байкерський клуб, провели обшуки, вилучили просто сотні одиниць зброї. Сотні. Тобто в них вистачає зброї ще з часів Балканського конфлікту, який був. Тобто там ця проблема теж існує. Але за обсягами наш ринок найбільший, це однозначно. Хоч тут ми утримуємо пальму першості. Зрозумів. Добре, ну давайте вибачте, я просто кожного разу так же, раптом хтось не розуміє, про що йде мова, раптом хтось не розуміє, хто такий Георгій Вичакін. Тому я вас попрошу, якщо можна, будь ласка, ну от вашу позицію по зброї, що має зараз бути, які мають бути права, яка зброя у кого має знаходитись, і от це оце. Ну такі маленькі FAQ, так би мовити, якщо вам не складно. Я думаю, що нам треба просто надати законний статус тому, що є на руках у людей і що вони купують на чорному ринку. Тобто, наприклад? Ну, насамперед, потреба українських громадян – це короткоствольна нарізна вогнепальна зброя. Тобто, звичайний пістолет, який весь світ розглядає як класичний інструмент самозахисту. Тобто, це та зброя, з якою ви працюєте,
тільки для захисту себе на відстані там 10, ну 15 метрів. Тобто це те, що вам необхідно для самозахисту. Що з ними треба зробити? От, грубо кажучи, який вони можуть мати статус мати, з вашої точки зору? В ідеальному світі Георгій Гучайкіна, як це мають? Вони мають бути доступні на законних підставах громадянам України, які досягнули певного віку, здали відповідні заліки, так, пройшли відповідне навчання. Заліки в нашій країні можна здавати виключно під відеофіксацію, мають бути рознесені максимальні корупційні ризики по всіх відомствах для того, щоб не зосереджувати це в руках Міністерства всіх справ. І, відповідно, це ключове, що нам треба вирішити. Ну, і носити можна з собою по вулиці? Ну, давайте так, будемо розглядати з вами наступний приклад. Ви придбали собі автомобіль, вам кажуть, будь ласка, тільки на паркінгу тримайте, бо їздити на ньому не можна, для цього є громадський транспорт. Ну, безумовно, він для цього і існує. Для того, це щоб... жахливо, уявіть собі, де людина, і що? І в неї з собою пістолет. Це ж виходить, не дай Бог, хтось посвариться в транспорті, зразу бах, і все. А ви ще його і не бачите, цього пістолету. Ви уявляєте, це ж страшно ходить, їх страшно жити. Я не думаю, що зараз навколо нас з вами ходять люди так само зі зброєю. Ми так само про неї не знаємо, тільки вона в них не зареєстрована. Нам треба надати можливість людям володіти тією зброєю, за кожен постріл з якої вони будуть нести відповідальність. І цю відповідальність вони мають усвідомити ще в процесі навчання. Така кількість годин має бути приділена вивченню Кримінального кодексу України, щоб він чітко розумів, що навіть за просту демонстрацію ствола його вже позбавлять ліцензії і заберуть цей ствол. Ну, якщо не буде, якщо не буде підстав. Да. А застосовувати він може тільки в таких випадках, в таких випадках, в таких випадках. Все інше буде розглядатися згідно такої статті Кримінального кодексу і буде покарано. І це треба вбивати ще на рівні навчання. Але я вас запевнюю, що в принципі, враховуючи те, що така кількість нагородних пістолетів, короткоствольної, ну, нарізної зброї, на руках у наших депутатів, а ми знаємо лише про поодинокі випадки використання ними цих пістолетів, а враховуючи те, що наші народні обранці є відображення нашого суспільства, то я думаю, що статистика застосування зброї зареєстрованої буде мізерна. Так, власне, як зараз відбувається. І от ми вперлися саме в цей момент. Вже ніби дійшли згоду по тому, що там наші напівавтоматичні гвинтівки, карабіни можуть бути такі, такі, такі. Все. З усім розібралися. Ні, гвинтівку ж не можна на вулиці носити з іншого боку. Чому? То що, ви будете ходити з умовне там зарка і будете ходити по вулиці? А це залежить від ситуації, я вже ходив. Ні, ну, пане Георгій, понятно, що коли ви були керівником ДФТГ, ви будете з ним ходити. Я маю на увазі, типу, в цивільному житті. В цивільному житті, так, ця зброя має, якщо у вас немає інших завдань перед країною, то вона має зберігати вдома, в сейфі і використовуватись за призначенням стрільба тренувальна або розважальна в призначених для цього місцях. А от пістолет, це, знаєте, ну, як телефон мобільний зараз, ну, це елементарно. Причому, чомусь сьогодні це когось дивує. Ну, там, 300 років тому, якби ви без шаблі або шпаги вийшли на вулицю, вас би вважали самогубцем. Розумієте? А сьогодні це нормально. Чому? Тому що підміняються поняття. Тобто, нам вперто нав'язують думку, що Міністерство внутрішніх справ, наше улюблене міністерство, захистить нас з вами. Але статистика злочинів, важких і особливо важких, яка щомісяця викладається на сайті Генеральної прокуратури, свідчить про інше. Людей забивають ногами, битками бейсбольними, арматурами, цеглинами, кулаками, ріжуть ножами. Зброя майже не використовується, а зареєстрована зброя, ну, просто там 0.000%. І от вони свідомо багато років позбавляють громадян України права захистити себе. Але у цього всього є ще зворотній бік у цій медалі. За рахунок того схематозу, який був побудований навколо травматичної зброї, це все видавалося за хабарі, нагородної зброї 85% за хабарі, за хмарні, вони зруйнували зброярську галузь. Тобто сьогодні ми не маємо жодного патронного виробництва. Ну, свого. Свого, власне. Да. Ми не маємо в належній кількості виробництва стрілецької зброї. Ті виробники, які в нас є, вони фізично не можуть забезпечити потреби країни. І от все ми бачимо щодня в повідомленнях. Там нам позичили
стільки зброї, там нам дали стільки нової. Гвинтівки навіть, там, да, автомати, все, пістолети. По всіх цих питаннях, навіть тих, які можна вирішити сьогодні, ми тотально залежимо від підтримки наших міжнародних партнерів. Ну, яке пояснення цього може бути, я не знаю. Не хочеться вигадувати якісь складні пояснення, але якщо всі події, от хоча б в тій частині, якою опікуємось ми, викласти на таймлайн, то проглядається, ну, можливо, моїм професійно деформованим поглядом, проглядається певна змова. Ну, от зараз я вам скажу, давайте я зараз спробую стати, ну, не дай Бог, на бок МВС, але я маю на увазі сказати, ну, але ж який стосунок має там історія з пістолетами до там великого озброєння? Причому тут не до одного. Дивіться, а це нагадує мені історію, коли нам розповідали, а що ти будеш з автоматом проти танку робити? Mm. А що ти будеш з танком проти літака робити? А що ти будеш з літаком проти підводного човна робити? Тобто це все різні інструменти. Тобто для кожного завдання існує свій інструмент. І якби мова йшла про те, що в цій війні не потрібна стрілецька зброя, то тоді людей не призивали би в такій кількості. А все одно ми знаємо, що найстрашніше, найбільше навантаження лягає на піхоту. Ну, звісно. І тому оцей момент, він дуже важливий. Я вже не кажу про те, що у нас за рахунок цього зруйнована система військово-патріотичного виховання молоді. Її не існує. Да. І коли я там чую, що розповідаю, що от ми займаємось військово-патріотичним вихованням молоді. Ні, Пласт займається військово-патріотичним вихованням молоді. Оце я знаю. А держава не займається. Інакше б у нас в військоматах стояли черги. Оце є результат цієї діяльності. Його нема. От ми бачимо на кожному кроці. От все, щоб нам не розповідали. Я розумію, що це неприємно чути. Але чому це не виправляти зараз? Чому сьогодні дискусія йде про те, що громадяни, які підготувалися вже сьогодні навіть до ядерного вибуху, ми морально вже готові. Ну, давайте будемо дорослими людьми. Ну, вже всі починають звикати до думки, що в принципі це можливо. А от бачите, до таких... А пістолет не можна? Да, от до цін на заправках ми звикли, до цін на комунальні послуги готові. А от пістолети ні. Чому? Тому що обов'язково нап'ємося і перестріляємо один одного. З Молдовою нещодавно спілкувався з керівником Асоціації Молдова. З 21 року пістолет, будь ласка, без питань, ніхто нікого не перестріляв. Ніхто. З 90-х років закон. І так само війна з Придністров'ю. В чому проблема? Хороше питання. Ну, ні, ну, відповідь очевидна, тому що, безумовно, наше МВС не хоче втрачати цю годівницю. Плюс... Завжди, я так розумію, є острах того, що люди можуть мати. Ну окей, от давайте зараз піднімемо найбільш неприємну частину цієї розмови. Дивіться, вона закінчиться, колись, сподіваюся, закінчиться війна. Буде, як ми розуміємо, ті сотні тисяч, мільйон, вже навіть більше людей, які мобілізовані, далеко не всі залишаться в складах Сил оборони України. Більша частина їх демобілізується, і слава Богу, хай люди заслужили на будь-який відпочинок. Я до чого веду? І от я просто собі уявляю, якщо б на моєму місці сидів там якийсь, не хочу це слово казати, так сказати, щоб без фені, прихильник міліції, називаємо це так, давайте, так я оптично скажу. І він вам буде зачесувати наступне, пане Георгію. Ви розумієте, повернуться люди, які звикли все вирішувати силою зброї. І ви хочете, щоб вони в цивільному житті мали зброю. Да вони ж всі будуть стріляти, вони ж там всі калечені на голову. Ну не всі, хорошо, але велика половина. І ви їм даєте зброю до рук. Ви що хочете, щоб вони вийшли за там хлібом в магазин і постріляли бабушку, якщо їм не сподобається, як їм відповідатимуть? Ви що, як ви можете таке робити? А що завадить? А що в мене вийшло, пане Георгій? Да, класично, я навіть бачу такого одного експерта, я думаю, такий схожий. Серйозно, да? Да, я потім назву його прізвище вам за кадром. Дивіться, ну насправді нічого не завадить зробити злочин із трофейною зброєю, яку так само в великій кількості. Це перше. По-друге, ми взагалі маємо оце питання розглядати під трошки іншим кутом. Тобто для мене термін закінчення війни, він має... різне забавлення. Я хочу, щоб він було закінчення перемогою. Тому я використовую цей термін в цьому контексті. Перемога. Після перемоги люди, які її виборювали для країни,
з підвищенням відчуттям справедливості повертаються в країну, яка по факту стає, от на моїх очах вона стає гірше за ту, з якою вони пішли на цю війну. Да. Ми розуміємо, що буде складно їм змиритися з багатьма речами, ми розуміємо. Тобто має бути певна політика загальнонаціональна, яка допомогла б нашим людям, які зробили неймовірно, адаптуватися. Бо після того, що вони побачили того пекла, повернутися до нормального життя буде непросто. Тобто непросто. Це має бути державна право. І ми маємо зі свого боку зробити все від нас залежне, оскільки ми тут знаходимося, щоб хоча б на рівні якихось законодавчих ініціатив все було врегульовано. Я не боюсь цих людей, хоча розумію, що і серед них може бути люди, у яких дійсно є певна деформація. Я розумію. Але як ви можете пояснити людині, яка навчилася, умовно кажучи, стріляти з усього, яка здатна вовк з дрона за 5 кілометрів кинути маленьку дірочку, да, там якусь, да. Як ви йому можете пояснити, що він повертається сюди, а йому за законом не можна навіть для самозахисту мати пістолет? Це що означає? Що будь-який недомок, який йому на вулиці скаже, умовно, ми маємо стримуючі фактори. Ти що, їх тоді посилати будуть? Я вас туди не посилав, ми хочемо от цього. А вони вам скажуть, і що ви хочете, щоб вони зразу пістолети вбивали їх? Я хочу, щоб в суспільстві було розуміння, що закон передбачає приховане носіння зброї. І всі мають стати підкреслено ввічливими, бо ти ніколи не знаєш, озброєний твій співрозмовник чи ні. Тому, безумовно, може бути певна кількість випадків, але завдяки засобам масової інформації протягом півроку все стабілізується. Зато ми врятуємо таку кількість життів наших співгромадян, що навіть страшно казати. Тисячі щороку. Тому це не проблема. А проблема з хлопцями, я не бачу з ними взагалі ніяких проблем. Вони просто адекватні. Ну, да, треба буде складніше будувати з ними роботу. Треба буде повернутися, напевно, все ж таки до розмови про приватні військові компанії. Цілком можливо, що хтось захоче знайти себе там, в мирному житті. І це теж є нормально. Раді Бога. Теж є нормально. Я просто нашим глядачам, слухачам скажу про те, що приватні військові компанії не мають права працювати на території країни своєї юрисдикції. Тобто, якщо вони зареєстровані в Україні, вони не мають права працювати на території України. Вони не можуть здійснювати охоронні функції, нічого. Тільки за кордоном для цього існують там Колумбія, Афганістан, Ірак. Тобто там є де працювати. Тільки одне є виключення, якщо вони не працюють на виконання завдань, визначених урядом країни. Тобто тільки уряд може їх винаймати, щоб, скажімо, вони взяли участь в військових діях. В усіх інших випадках вони мають працювати за межами країни. І це нормальна світова практика. І наші хлопці, які зараз без перебільшення одні з найкращих в світі, із задоволенням дехто з них іде служити туди, якщо не зможе знайти себе в мирному цивільному житті. Або не хоче себе. Або не хоче. Да. Це його право. Ми маємо йому надати вибір. Якщо не надамо, ну, буде погано. І от я би хотів, ну все-таки, да, до речі, не забудьте підписатися на YouTube-канал, пан Георгій, нарешті. Я не розумію, чому ви досі цього не робили. Завів свій YouTube, і це дуже добре, тому що я вже прямо очікую там, по-перше, на кого б ще подивитися в плані там розбору якихось зброї цікавих, там ще чогось. Я думаю, до вас там буде черга стоять. Ладно, ну то таке. Так що підпишіться. Але, да, перед тим, як ми перейдемо до більш широкої питань, я от єдине щодо приватної зброї ще хотів спитати. Дивіться, тобто, грубо кажучи, з приводу, наприклад, закупівлі автоматичної там великої зброї, там автоматик там, і так далі. Що можна купувати, чого не можна купувати? Тобто, ну, навіть в Америці, де, в принципі, пістолети в більшості штатів дозволені, але десь там автоматичні гвинтівки дозволяють купувати, де ні. І там вже ведеться дуже велика дискусія з приводу того, що все-таки, напевно, ну, пістолети, пожалуйста, але от якісь там штурмові гвинтівки, може, не треба давати купувати, наприклад, чи ні? Це складна дискусія, її треба розглядати під різними кутами. Ну, почнемо з того, що сьогодні ми в Україні з вами можемо купляти
за свою вбивчу здатність у страшні речі, ми можемо купити з вами снайперську гвинтівку в 50-му більшій калібрі запросто. Чи зепточку якусь. Ну, трошки інше ми можемо брати і барити, то неважливо. Тобто ми можемо придбати все. А популярністю в Україні користуються зараз, вже на першу чергу йде арки. АР-15, ну, АР-10, так? Це логічно. Ще є люди, які хочуть купляти собі цивільну версію автомата Калашникова. Тобто, що? Цивільна версія автомата Калашникова. Я не розумію, для чого, але окей. Ну, ні, ну є прихильники, я сам багато років ходив теж з автоматом Калашникова, абсолютно нормальний інструмент, просто, ну... Кулі веде брами, буде скоро буде брати. Застаріли технологічно. А сенс в чому? Тобто ми можемо купувати напівавтоматичну версію фактично військової зброї. Так. Автоматична зброя, на мою думку, цивільним, на мою думку особисто, не потрібна, вона потрібна для людей, які займаються зовсім іншими речами. І то вони не завжди стріляють чергами, як ми з вами розуміємо. Угу. В Сполучених Штатах дискусія триває не тільки в контексті того, що там пістолет, чи штурмові гвинтівки. Там взагалі з 1791 року ведеться боротьба. Чому? Тому що в 1791 році вони примудрилися ухвалити біль про права. І відповідно там друга поправка до Конституції Сполучених Штатів, де з таким формулюванням дуже характерним, через те, що для безпеки вільної держави необхідне добре злагоджене і підготовлене ополчення, ополчення, так, право громадян носити і зберігати зброю, не може обмежуватись. І от крізь призму ось цієї правки відбувається дискусія вже от стільки років. Один штат дозволяє тільки приховане носіння пістолетів. А скажімо, в Техасі ви можете носити пістолет або револьвер відкрито. В іншому штаті ви можете придбавати собі навіть автоматичну зброю. А, скажімо, в Нью-Йорк-Сіті у вас буде проблема придбати звичайний пістолет. Тобто там кожен з 50 штатів має своє законодавство, але в цілому вони підпорядковуються згідно верховенства, принципу верховенства права, Конституції і правок до Конституції. Тому, знаєте, я ще можу зрозуміти, коли там розповідають, там от штурмові гвинтівки, там щось, нас от розповідають. Ну, у нас же ж дискусія йде не про штурмові гвинтівки, а про пістолети, да. Про якісь... Ну, чому це дикунство? Я вже пояснив, це величезна корупційна схема. Ну, звісно, да. І знаєте, що, в чому момент? Чому міністерство так сильно тримається? Я знаю, що зараз вони подивляться обов'язково. Я хочу передати вітання всім, хто мене подивиться з міністерства. Є у нас ще ринок охоронних послуг. Да. Який потребує озброєних охоронних послуг. Угу. Так от, законно і легально озброєні охоронні послуги можуть надавати такі структури, які МВС. Під МВС. Все. Тобто всі решта приватних охоронних тільки компаній, травмат. Вони або травмат, або вони вигадують якісь схеми, залучають працівників зі своєю мисливською зброєю. Але це все не те пальто. Ну, звісно, так. Да. Тобто треба, щоб, умовно кажучи, що мова йде про персонального охоронця, він має бути зі звичайним пістолетом. І тому вони розуміють, що вони втратять миттєво цей ринок, бо охоронні компанії конкурентно зажруть миттєво, да. Вичавлять їх, цих монополістів, ви розумієте. За різними підрахунками, ринок від 500 мільйонів доларів на рік. Так, тому я думаю, що... Так, це болюче для них питання. Я ще ніколи так відкрито про це не говорив, але оскільки вони кажуть, так, що і нам сказати слухайте, не складно. Я, по-моєму, після 24 лютого взагалі не бачу сенсу про зброю, що там взагалі приховувати, ребят. Ми там щось про Ізраїль говоримо. Ви бачите відео з Ізраїля, де якась чергова палестинська терористична істота бігає, когось там намагається вбити. Чим це закінчується завжди? Цивільні застрілюють і просто все. Хтось вимає, робить пах, і ми ще підходить, голову підстрелює, щоб падло не встало і нікого не підірвало. Це абсолютно нормальна практика. Тим більше, після того, я пригадую один ефір колись давно, в 2014 році, ми вже усвідомлюючи, що буде, я сказав, настане день, коли вони зброю будуть видавати з вантажівок. І ви були праві. І цей день настав. Настав. І в 22-му році, коли вони в розпачі. Тупо от так роздавали автомати, та навіть без підпису давали. Без документів. Да. В Києві на оболоні Лео частка стволів пішли гуляти без документів. Але ми маємо віддати належне нашим людям. Всі віддали майже? Ні. Не віддали багато. Не віддали, не повернули і не повернуть дуже багато. Але ніде не використовують.
Ми ж не бачимо, що вони десь... Бігають і вбивають когось. Ні, там, нема. Да. Тобто вони розуміють, що ця зброя призначена зовсім до інших речей. Я колись тоді пожартував, що таким чином деякі люди взяли участь в приватизації того майна, яке досталося у спадщину ще з Радянського Союзу, бо Україна не виробляла автомати. Ну, да, на жаль, кстати сказати, не проблема. А у нас з виробництвом величезна проблема. От, от якраз пропоную перейти до цієї теми, тому що мені ж цікава ваша точка зору. Ясна справа, що ми з вами не долучені до державної таємниці, ми там не знаємо, де що виробляється, ми не знаємо, як там діє агентство з питань закупівлі зброї, ні, ми нічого не знаємо, якого очолює бізнес-партнер Андрюша Єрмака. Менше з тим, ми зараз не про це, про якісь загальновідомі речі і так далі. От, знову ж таки, побачимо, чим закінчиться саміт НАТО, який от відбувається в цей момент, коли ми зараз спілкуємося з паном Георгієм. Але очевидно, що Україна буде перетворюватися на супермілітаризовану націю. Це очевидно, з іншого варіанту просто нема. В незалежності від того, коли ми вступимо в НАТО, там, як це відбудеться, без різниці. Ясна справа, що нас накачують зброю, ясна справа, що от уже, до речі, те, що ми з вами за поза ефіром говорили, компанія Rheinmetall вчора прям порадувала з повідомлення, що вони протягом 3 місяців відкривають десь в західній частині України завод по виробництву і ремонту бронетехніки. Тобто я хочу спитати, ну, я, мені просто цікаво, наскільки взагалі Україна, от, і да, і ще останнє вводне, передаємо слово. Пан Камишин, наш міністр стратегпрома, заявив, що в цьому році ми збільшили виробництво боєприпасів, щось там чи не в кілька разів в порівнянні з тим, як воно було в 22-му році. Що ви про це все думаєте? Ну, тобто, без там державних таємниць і так далі. Прошу. Для того, щоб прокоментувати заяву пана Камишина, я хотів би знати, а яка була цифра, яку збільшував. Якщо мова йде про 10 тисяч снарядів, і ми їх збільшили в 10 разів, це лише 100 тисяч, ми добре знаємо, скільки на цього вистачить на, в тому пеклі, в якому вони потрібні. Кілька днів. Ну, в кращому випадку. Тобто ми розуміємо, що це ніщо. А я згадую, коли Ердоган побудував 24 роки тому, відкривав в Турції завод з виробництва боєприпасів. Всіх від пістолетного до 155-го калібру, який вони будували аж один рік, який коштував аж 50 мільйонів доларів. А де ж нам його відкривати? Ні. Калібр же прилетить. Хвилечко. У мене питання перше. Я сподіваюся, що на відкриття хоча б 10 заводів Україна може знайти гроші? Я думаю, що може. Це те питання, коли можна навіть залізти до валютних резервів на такі речі, бо мова йде про те, що, ну, резерви потрібні. Це національна безпека, так. Да. Да, тобто перше. Друге, де відкривати? Давайте згадаємо, як на Азовсталі хлопці, скільки наші там тримали оборону в підвалах, скільки виробництв в Україні, які мають такі потужності під землею, достатньо залишилось. Їх можна розташовувати там. Їх можна розташовувати на територіях дружніх нам країн. Навколо нас їх ще поки достатньо. А може вони організовуються ж там, наприклад? У нас вони, я бачу, купа підписано договорів, значить, про те, що з поляками, чехами, словаками, да, румунами. Ну хотілося б, щоб ми якось через півтора роки повномасштабної війни побачили якісь результати. Поки результатів не видно. І ми фактично залежимо тотально. Я кажу зараз тільки про стрілецьку зброю. Я не хочу казати про військову тематику. Я хочу, щоб всі розуміли, що я цивільна людина, я кажу про цивільну зброю. Ми тотально залежимо від того, що постачають постілковки. Все. У нас нема нічого. Як це не виправляти? Тобто помилки треба виправляти. Я не кажу визнавати. Да, Господь з ними, нехай не визнають. Давайте виправляти. Ми так знаємо, хто помилився і що зробив. Давайте виправимо для початку. А ніхто не виправляє. І всі розмови, тобто я ж веду розмову з різними людьми, і приїжджали до нас і виробники, і декілька років тому з Америки, які виготовляють обладнання для таких заводів, і нічого вони не змогли тут організувати, бо питання політичне. Ну не тоді дають. Да, але ж 24 лютого все змінило, по ідеї. В нашій з вами свідомості. Тобто ми стали розуміти, що наше життя змінилося. Я не знаю, чи розуміють на печерських пагорбах, бо я не розумію, їх життя змінилося чи ні. Мені здається, що для них нічого не змінилося, якщо ми досі говоримо про те, що в воюючій країні немає закону про зброю. Я не розумію, що змінилося в їх свідомості. І, чесно кажучи, мене вже це не цікавить, бо я для себе висновки зробив. Тобто
безсенсовно їх переконувати, показувати їм соціологічне дослідження, результати опитування в дії, розповідати про це. Немає сенсу. Це концепція. Концепція, коли фактично доїдають труп Української Соціалістичної Радянської Республіки. Це очевидно, просто розумієте, я ж кажу, я от знову, пане Георгій, дивіться, це ж історія пістолети-пістолети, але я от, ми ж зараз говоримо про те, щоб виробляти там, ну, танки, ми ж, звісно, не, скільки б там не господин Резніков не розказував, як ми зараз будемо штампувати оплоти, я йому так тихенько на ушко шепну, а хто у нас буде бронесталь робити? Спитайте себе, пане Резніков, скільки заводи в Україні виробляють, наприклад, стволи? Ви дізнаєтесь, міністр оборони спочатку, а потім будете трендіть про танки. Ну це так, для приколу. То мені таке враження, коли от бачу пана Резнікова, який займається тим, що він катається на бронетехніці західній, яку нам дають. І я так розумію, що він це представляє як суперперемогу. Ні, я дуже радий, коли нам дають там, чи, там якісь там шведські шикарні БМП і так далі. Ну, але я просто не розумію, чим пишатися, тим, що ми нам дали зброю. Хорошо, спасибо. Благодарю. Клас, шведи молодці, умнічки. Во. Власне, оборонпром, ну, ідеально. Кстати, самі собі побудували, якось так склалося, бачите, одна країна все виробляє. Літаки, БМП, танки, стрілецьку зброю, гранатомети, кораблі. Ну, я щось забув про шведів? Вони, по-моєму, все виробляють, все в них є. Я просто маю назвати, окей, ну, дивіться, ми ж можемо щось не знати з вами, ну, правда. Наприклад, щось, наприклад, у нас, от зверніть увагу, наприклад, цей Паппербергер, керівник Рейнметал, коли оголошував про цей завод, йому задали питання, а чи не боїтесь ви відкривати, значить, завод, що туди калібр прилетить там, чи ще щось? Він сказав, ну, враховуючи, скільки багато і так заводів на території України, які зараз виробляють продукцію військового призначення. Такі слова теж були сказані. Значить, щось таке виробляють же, виходить, пане Георгію? Ну, безумовно, але, знову ж таки, я ж не можу знати про все. Я знаю про цей напрямок. Угу. Я ж не займаюся там виробництвом більш складних, там, і не думаю про це, я не опікуюся цим питанням. Я знаю, що у нас є проблема. Колись давно в Америці мені довелося бути на одній зустрічі з поважними великими людьми, по-справжньому великими, і була розмова, це був 16-й рік, я кажу, от досі немає закону про зброю. І я кажу, ну ви ж впливові люди, ну допоможіть нам, може якимось чином. Ще американці, так? Да. Може якимось чином, ви ж там такі, там, ну, ні, друзі, каже, це ваша домашня робота. Ви маєте виконати її самостійно. А далі, каже, американський зброярський бізнес зайде сюди не тільки на законних підставах, коли будуть прозорі умови. Всі хочуть прозорих умов. Ніхто не хоче мати, ну, мутняк отай постійний. Мутняк. Ніхто, всі хочуть мати гарантії, які були б з боку держави. Це ж зрозуміло, що це серйозність. І вони не заходять. Не заходять тому, що цих умов нема. І от закон про зброю, щоб ми розуміли. Це перше підвалина, це фундамент. Це фундамент. Да. От не буде його, нічого не буде. Щоб було зрозуміло, двигуном розвитку будь-якого ринку є, от, наприклад, от, згадую часи, коли в 80-х роках купити навіть автомобіль було проблемою. Мало того, що грошей не вистачало, ще мав ставати в чергу, ще потім десь домовитись з якимось вазом-зазом, я не знаю що, і потім в тебе з'явилося. В 89-му році як прорвало? Спочатку поїхали якісь там маздочки, фордіки, потім почали відкривати представництво. І почала рости галузь. Сьогодні ми маємо вже нафтопереробні комплекси, мережі заправок, електро... У нас все працює. Хочеш, так. Так само починається і в цьому напрямку. Спочатку людина повинна мати можливість придбати пістолет. В Америці станом на 2016 рік цивільні тільки в пістолетному калібрі 9x19, це найбільш популярний калібр, вистрілювали 2 мільярди патронів на рік. Це просто феєричні суми. Всі заводи Сполучених Штатів Америки з виробництва набоїв працюють в 3 зміни на добу ще з тих часів, коли я цим моментом останній раз цікавився. Зараз тим більше. І у нас, в країні, яка потребує такої кількості набоїв і боєприпасів, фактично бюджета формуюча галузь не формується. Чому? У мене взагалі питання, от, окей, я зараз... Це набагато вигідно. Чому? Тому що, знову ж таки, є можливість закуповувати це все за кордоном, за державний кошт. Відповідно, ми розуміємо, що там щось
прилипає. Іншого пояснення нема. Нема. Бо я, отут я до вашого дозволу то абсолютно з вами погоджуся. Так, да, я розумію, ну будь-яка адекватна людина розуміє, що окей, гармати ми зараз не зможемо випускати, танки не зможемо, літаки не зможемо. Я вибачаюсь, я, може, тупий, я всього лиш КПІ закінчував, я там не якийсь великий інженер. А чому ми досі міномети не випускаємо? Це така складна технологія? Залізна трубка з нарізкою і одним винтом? Ну, при всій, є, понятно, у нас може бути не оптики наведення, хорошо, оптику ми для нього купимо, а трубу ми не можемо випускати? Ну, от саму, просто 120-собака-міліметрову трубу на тарілки металевій. Ну, молодь же ж випускали. Гадуйте, так нельзя же, воно ж там калечений, да, плохой. Ну, калечений, був плохий, скільки випадків було. Ну, тоді так ж... погана сталь на НКМЗ була, вибачте, будь ласка. Це ж теж питання того, що давно завод не випускав такої якості, тому що легована, вибачте, сталь – це незвичайна сталь. Вона має трохи інші вимоги до себе. От я не зможу компетентно це прокоментувати. Чому? Тому що, знову ж таки, не можна знати все про все. Ну, звичайно. Тому краще я буду щось знати про те, чим займаюся. Окей, чи могла би Україна зараз налагодити масовий випуск вітчизняної стрілецької зброї? Чи цьому нема зараз сенсу і витрачати на це? Вітчизняної? Да. Вітчизняної розробки? Ні. І нема сенсу навіть. І нема сенсу, ми безнадійно відстали від потягу еволюції в стрілецькому напрямку. Угу. Безнадійно. Тобто є сенс брати там якісь арки, умовно кажучи, і не паритися? У нас є сенс будувати виробництво тут. Локалізоване. Міжнародних брендів, які ці будуть розташовувати тут. Фактично, зборка комплектуючих. Тобто, крупновузлова зборка. Абсолютно. Я поняв. Тобто, їм це дуже вигідно, нам це дуже вигідно, нам треба озброїти власну армію. Причому, коли ми кажемо про процес переозброєння, це ж не складно. Ви оголошуєте тендер, є достатня кількість виробників, які пропонують свої послуги. Ті, хто виграв тендер, забезпечуються держзамовленням, пільгами, створюють тут робочі місця. Перепрошую, ремонтну базу одночасно для цього всього, чого немає в належному обсязі, і ми отримуємо виробництво і якісної зброї. У нас якийсь певний період? Ні, безумовно, у нас є талановиті люди, але для того, щоб ми відновили те, про що ми 30 років навіть не думали, ну так не буває, нам ще 30 років доведеться боротися. Але випускати, вибачте, будь ласка, Glock Russia існує. Глок виробляється в Росії. Якісь там Heckler & Koch, там які проблеми виробляти Глок в Україні? Ніяких, взагалі. Ну, чому? Або... Та що завгодно, будь-який популярний. Все, да. Все, що завгодно. Які проблеми? Ніякі проблеми. Мені іноді здається, що наявність, скажімо, підприємств, які мають американське коріння і працюють ВПК десь там на території країни, це буде теж певним стримуючим фактором для... І навпаки мотивуючим для американської... Так, тобто це нормально. Ну, остання розмова з виробниками набоїв була така. Все, що ви будете виробляти, якщо у вас тут ніхто не буде купувати, ми готові забирати назад. Тому що все одно дешевше зробити в Україні, ніж і, там. І потім продати там. Причому я зроблю наголос, я просто виступав посередником знайомих людей одних з іншими, це не мій бізнес взагалі. І я з того моменту зрозумів, що це відсутність закону і ця от позиція, вона призвела нас до такого катастрофічного стану. Це катастрофа. Ще раз, я підкреслю, щоб просто ви зрозуміли. Ми говоримо вже не тільки про пістолети, ми говоримо в цілому про озброєну галузь. В цілому! В цілому? Це просто цілому, з пістолетів всієї починається. Ну, це да. Психологія людини. Якщо я можу захистити себе, то я тоді можу... Нам важко вимагати від людей більшого, якщо ми не надаємо йому право задовольнити базовий інстинкт самозбереження. Що ви хочете від людей? Що ми від них хочемо? Ще одне питання, до речі, з приводу набоїв. Умовно кажучи, а от набої Україна могла б зараз, бо тому що, вибачте, я, напевно, відкрию зараз страшну державну таємницю, про яку всі знають. У нас, як би, вже, в общем-то, проблемки вже навіть з набоями 5.45 пішли під калаші, просто тому що ми їх не виробляємо, ж, да? Їх Росія виробляє. А у нас патронного заводу що? Правильно, нема. І, як би, калаші, все класно, що стрілять. Ні, ну є, звісно, Східна Європа з запасами, але ж, як би ви розумієте, з тою кількістю набоїв, які використовуються у нас, як ви показали, да, то... В шаленій кількості. У нас, безумовно, сьогодні патронне виробництво організувати можливо,
і необхідно. І це не і проблема терміново. Технічна. Це взагалі це не rocket science, вибачте, будь ласка. Це елементарно. У нас є виробники набоїв, але їх виробництвом назвати складно. Деякі компанії, я не маю права казати, виробляють казати. І в пістолетному, і в калібрі, і для карабінів, угу. Вони виробляють. Так. Але обсяг виміряється десятками мільйонів, а нам потрібні десятки мільярдів. Да. Да. Тому будь-яка інвестиція в завод з виробництва, хоча б стрілецьких набоїв, за умови того, що буде держзамовлення, це люди повертають собі, бізнес повертає собі ці гроші, ну, я не знаю, ну, протягом одного року. Це однозначно. Але ніхто не хоче ризикувати вступати в стосунки з цією системою. Але чекайте, от дивіться, пане Георгій, окей. Ми зараз говоримо навіть не про наших шановних поліціянтів і їх там небажання пускати там з особової зброї. Окей, ми ж зараз говоримо там умовно про армію. Яка у нас ясна історія після навіть там перемоги, там якби не закінчилася війна, перемога, просто закінчення. У нас буде велика армія. Явно більше 250 тисяч, як вона була до війни, вона була там, вона буде під півмільйона десь. Це ж гігантський ринок, огромний ринок. Це ж не те, що там от купили 500 тисяч автоматів і все. Ні! Вони ламаються, їх треба обновлювати, приходять. Ну, понятно, це очевидні речі. Я просто не можу зрозуміти, а чому ми не, ну, тобто, ну, чому ми не можемо самі от зараз... Тобто, це ж не про мінтів уже, це ж про Міністерство оборони має по ідеї. Їм же це теж має бути вигідно. Чому вони це не лобіюють, я не можу зрозуміти. Чи, може, я тупі питання задаю, пробачте, будь ласка. Питання, насправді, дуже гострі. Але все одно ви прийдете в дозвільну систему. Тобто, все одно я... Міністерство внутрішніх справ. Все одно вони будуть. Все одно, ви до них прийдете, якщо ви будете. Тобто, без їх відома ви це не зробите. Хорошо, а чому МО не робить це? Чи що воно теж в темі, чи що? Я не знаю. Я не можу робити такі припущення і не хочу робити такі припущення. Ну, це ж гігантський... Я констатую факт. Mm-hmm. При потребі української армії, що місячно в мільярди, можливо, навіть в десятки мільярдів набоїв для стрілецької зброї, яку використовують на фронті, у нас немає патронного виробництва. І єдине пояснення може бути одне. Їх закуповують. Їх закуповують за гроші, да. Да, за бюджетні або за гроші наших партнерів. Їх закуповують. І ті, хто бере участь в цих оборудках, мають з цього зиск набагато більший. Скажімо так, їх інтереси важливіше, ніж питання виживання країни. От, ну, що ще треба? І тоді ми переходимо до наступної частини Морозовського берега. Величезна... До державної зради в прямому ефірі, да, пане Георгій? Ні, величезна проблема в країні, що у нас не працює принцип верховенства права. Це є проблема. Відсутність закону – це взагалі катастрофа. Чому? Тому що стаття 92 Конституції України і її частина 7 каже про те, що правовий режим власності, а зброя – це власність, має визначатися виключно законом. Відповідно, законом, а не міліцейською інструкцією номер 622 від 1998 року. Перше. Друге. 263 стаття Кримінального кодексу України, за якою притягують людей до відповідальності за незаконне зберігання зброї. Військовослужбовці теж. Да. І там написано збут, продаж, там, перенесення, перевезення, зберігання зброї або вибухових речовин без передбаченого законом дозволу карається так. Без передбаченого яким законом дозволу. І ти починаєш розуміти, що, скажімо, там період, я не пригадую, там, за 10 років вони виносили в середньому там, 50 тисяч вироків по 263 статті. А сідала мізерна кількість людей. Тільки якісь, ну, дійсно, хто заслуговував. Решту, кого прийняли з пістолетом чи з патронами, з ними домовлялися. Ну, от, власне. Тому що це конвеєр, розумієте? Їх обілечують. І немає. І коли ти дивишся на цей жах, так, хлопці, ви хочете покарати мене за те, що я не маю дозволу, передбаченого законом? Добре, так скажіть мені, які закони ви передбачаєте? А, немає закону? Так що ви мене хочете? І оце вся конструкція руйнується. Чому в Сполучених Штатах іде дискусія
Тому що вони в 1791 році правильно розібрались зі своєю конституцією. Вільні громадяни мають право на вільне носіння зброї. З метою захисту себе вільної держави, тому що для цього потрібно і своєї власності. І з цим ополченням ми зіштовхнулися вже 24 лютого 2022. Оце й було наше ополчення. І по тому стану, в якому ми опинилися в той день. Все і зрозуміло. Все і зрозуміло. Дякую вам дуже за розмову. Я, до речі, нагадаю, що дуже сподіваюся, що все-таки представники антикорупційної ради громадськості, які є в Міністерстві оборони, Міністерство оборони все-таки не зможе загальмувати їх доступ до державної таємниці по, якраз тому, що сказав пан Георгій, по закупівлям зброї. А нагадаю, що навіть за офіційними даними, це агенція має бюджет приблизно в пів, скільки там, 400 з чимось мільярдів гривень. На секундочку. Цікаве питання. Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, підписуйтесь на YouTube-канал, власне. От, ну і я все-таки дуже сподіваюся, що це питання буде вирішено, тому що мені трошки дивно взагалі, що ми продовжуємо про це говорити. У мене іноді таке випадіння, у нас за який рік, 2023, що? Ми вдовж про пістолети говоримо? До зустрічі.